Це харчування для діток. От нам приносять молочне харчування, нам приносять отаке дитяче харчування. Ми перевіряємо термін зберігання, і кожен продукт в нас обробляється. Тобто все, що ви зараз бачите, це все оброблено, дезінфіковане. Навіть якщо воно отак от зафасоване, ми все одно дезінфікуємо, і в нас от працює лампа так само, яка дезінфікує два рази на день. Ми дезінфікуємо приміщення повністю. Так дезінфікують приміщення, де зберігають продукти та засоби гігієни. Їх передають волонтери у Центр соціальних служб Львова. Тут все фасують та визначають, кому передадуть. Ми очікували, що до нас будуть звертатися люди пенсійного віку, починаючи від і вище, та? Тобто від 60 там і вище. Але сьогодні до нас звертаються дуже різні, і багатодітні матері, і одинокі люди потребуючі, дуже багато, дуже різна категорія. Але все ж таки пенсійного віку більше людей, літніх людей більше звертається. Серед продуктів, які розносять людям, є крупи, мед, сіль, побутова хімія та дитячі чи дорослі памперси. Все це пакують та передають волонтерам. Я вам даю на папірці адресу, щоб ви не губилися. Дуже вас прошу, поменше контакту, перезвоніть людині, скажіть, що ви даєте їй пакунок. Пакунок залиште перед дверима, щоб якомога більше себе забезпечили і не контактували з цією людиною. Софія Гарбузюк – піший волонтер. Дівчина каже, що між волонтерами є неписане правило. Хто може, їде далі, хто пішки, як вона, допомагає тим, хто в центрі. У мене сьогодні адреси – це вулиці Вітвара і Костя Левицького. Відповідно, я спочатку піду, вже підходячи, коли я буду на половині дистанції, я наберу людину, скажу, що я підходжу. Тому сьогодні в мене так. Я відчуваю, що це те, що потрібно робити. Я не можу в більшості випадків просто сидіти вдома. До ініціативи соціальних служб також доєднались підприємці. Власники одного з львівських закладів безкоштовно готують їжу, яку волонтери розносять по домівках. Сьогодні в меню – картопля, риба та гороховий суп. Ми перейшли на онлайн-доставку їжі. Тут ми побачили коментарі в Фейсбуці, що дуже багато пенсіонерів, людей, які мають великі сім'ї, вони не можуть собі цю їжу замовляти. Тому, власне, безпосередньо виникла така ідея, якби допомагати людям, які в період карантину потребують їжу. Сьогодні волонтери передали пакунок Роману Процю. Він незрячий. Допоки не було обмежень, то працював на заводі. Зараз не виходить з дому. Я вважаю, що так. А як там ви вважаєте, не знаю. То таке, знаєте, як кому вдається, бо не все є можливість, і держава не все все може. То таке діло. Допомогти тим, хто цього потребує, може кожен охочий. Якщо у вас є змога придбати речі особистої гігієни чи продукти, або ж ви хочете стати волонтером, то зателефонуйте за контактним номером Центру соціальних служб. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.